Народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Олексій Мушак, гість програми «Откровення». Вітаю вас, шановні телеглядачі, і мої вітання вам, пане Олексію. Вітаю вас. Ну і передусім у мене до вас таке от легке елементарне запитання. Скажіть, будь ласка, за час роботи в парламенті вам вдалося зберегти імідж молодого незаплямованого політика? Я навмисно це запитую, тому що коли ви йшли до парламенту, ви себе позиціонували саме таким. Мені здається, що якщо будь-якого депутата народного спитати, чи значить зберіг він свої ідеали, чи він ще все є тут чистий, з палким серцем, навіть якщо він вже там п'ятий чи сьомий раз в Верховній Раді, він відповість, мабуть, скоріше за все так. Більше того, якщо його спитати, чи входить він там в топ-10 найефективніших 10% найефективніших народних депутатів України, то відсотків 80 скаже, що 100% вхожу, а відсотків 90 ще скаже, що не тільки в топ-10, а в топ-5% самих найбільш ефективних. Мені здається, що якраз оцінку, наскільки я зберіг ті цінності, з якими я йшов, і яким я був до парламенту, то, мабуть, можуть сказати мої друзі або колеги, яким я зовні видно це. Мені собі оцінку давати, ще ж я можу дати оцінку, але відповідь буде, вона, в принципі, як і 80% інших людей, що так, да, я зберіг. І при цьому об'єктивно, мабуть, можуть сказати ті люди, які мене знали до і після. Чому я спитала? Тому що важко політиці. І завжди кажуть, що чомусь політика – це бруд. Дивіться, ну… І бути в цьому процесі, аби не заплюмувати себе, це вистояти значно складно. Це правда. Ну, скажімо так, мені немає голосувань, може, крім 3 голосувань, за які мені було б, наприклад… Соромно. Не те, що навіть соромно, а, скажімо так, можливо, зараз я би зробив по-іншому. Да? Разом з тим, основна ж робота народного депутата – це приймати, в принципі, рішення, голосувати в тому чи іншому форматі. Тут я, можливо, інколи я і неправильно голосував, але я, принаймні, на той момент я дійсно вважав, що це є правильне рішення. Час показав, що, можливо, можна було по-іншому, але на той момент все ж таки це було правильне рішення, і я свідомо це робив. Це раз. Друге, з приводу того, що політика складна чи не складна, якась брудна, не брудна, можу вам точно сказати, що в блоку Петра Порошенка, в принципі, ніхто нікого не заставляє. Може голосувати, може не голосувати. Там демократична атмосфера. Вибір сам робиш. Тому мені, коли кажуть люди, що когось зламали, щось відбувалося там, не спав він всю ніч і його там дотисли, це неправда. Неможливо людину, якщо вона дійсно цього не хоче, заставити щось зробити проти її волі. Тим паче, коли вона народний депутат України, користуються там якоюсь недоторканністю, суверенітетом і багато іншими питаннями. Тому це є вірний вибір кожної людини, і неможливо насправді забруднитися, якщо ти цього не хочеш. Зрозуміло, дякую за вашу позицію. А з ваших інтерв'ю, з вашої автобіографії видно, що ви от по життю, хоч і молодий політик, але були досить активним, діловим, підприємливим. Все це ви теж розповідали в інтерв'ю, я думаю, що сьогодні ви нам це теж розкажете. Напрошується запитання, що стало приводом до політики? І хто розпізнав у вас політика? Хто вам довірив? Хто повірив? Ну, з приводу активності, я насправді там дійсно останні 10 років, з 2007 року, досить таки активно займався різними соціальними проєктами. Це, знаєте, є речі, які ти робиш для того, щоб заробляти гроші. А є для задоволення? Ну, є, так, для задоволення або для місії. Я такими речами займався, це були соціальні проєкти, особливо це екологія, вона мені надзвичайно сильно подобалася. Ми організовували, я очолював благодійний фонд, ми організовували дуже багато різних акцій, ми висаджували дерева, відновлювали популяцію риб, там багато речей було зв'язані з… Ну, це я перепрошую, пане Олексій, ми потім, у мене є так, окремо заплановане запитання, ми деталізуємо. Питань немає. З приводу того, хто… Ну, мені в політику ще десь 2008-го там активно якось пропонували біжати разом в тому чи іншому форматі, я завжди відмовлявся від цього по одній простій причині, тому що мені здавалося, що якщо ти хочеш щось зробити для України, для держави, просто бери і роби. Політику не обов'язково для цього йти. Мабуть, якийсь переломний в свідомості, перелом там десь 13-14 рік, коли було піднесення, коли було якийсь драйв, в мене це виходило, ми дуже багато допомогли під час Майдану, під час потім
АТО, хоча я особливо про це так не розповсюджуюся, але ну, там, була така частина мого життя, і після цього, мабуть, я там зрозумів, що да, це вже той момент, коли можна переходити в статус якоїсь людини, яка там ну, впливає на щось. Да, більше впливає, ніж, наприклад, це стає статус там, соціального активіста, там, волонтера, громадського діяча. Тобто це було ваше рішення? Ну, це була моя Але готовність. За чиїсь підтримки, ваша готовність? Так, да, це була моя готовність. Значить, я так, наскільки я розумію, в 2014 році, коли було прийнято рішення про те, що будуть там перевибори і треба запускати нову кров в парламент, та відповідно з'явився запит на людей, у яких вони перше щось вже зробили в житті, а по-друге, за ними немає ніякого шлейфу, якоїсь політичних зв'язків, всього іншого. Ну і в тому числі, я думаю, що там багато було різних кандидатів, але в тому числі там мені це була пропозиція зроблена людьми, які ну, називаються командою президента на той момент. Я в цей момент погодився. Ви зараз не хочете назвати, хто це були ці Дивіться, люди, ну, хто вам запропонував? Рано чи пізно це все одно стане відомо, але це ж не тільки моя частина домовленості, це частина і домовленості іншої людини. Тому я б зараз про це Ну, це прийде час, це стане відомо, але зараз я би про це не казав. До речі, перший Майдан я зустрів в Одеській області, в припортовому місті Рені, де ми були спостерігачами від Віктора Андрійовича Ющенка. Нас туди з Києва, там молодь поїхала. Я пам'ятаю, що я не вірив новинам. Ми по мобільному зв'язку там спілкувалися і казали, що там 100 тисяч. Я не вірив, що може 100 тисяч. Зібрати на Майдан, так? Так, да, пам'ятаєте, то телеканали взагалі ніякої інформації тоді не давали. Ну, мабуть, психологічно я там готовий був до цього, що рано чи пізно це прийде, бо мені подобалась політика. Я дуже багато з дитинства читав про взагалі про владу, про різних політичних діячів, про психологію влади. В чомусь, мені здається, можу навіть там якісь невеликі семінари проводити. Тому, мабуть, я думав, що я знав, що рано чи пізно це станеться. Єдине, що я думав, що це буде десь 35-37 років, коли я там вирішив якісь базові свої там фінансові питання, всього іншого, щоб бути там більш незалежним, ніж є зараз. Але життя повернулося по-іншому. Але медиком ви не стали. Наскільки я знаю, що ваша мама, як мама заслужений лікар України. Да, мама дуже хотіла, щоб я став медиком, але ну, якби це було не моє. Я більше в батька пішов, в нього там схильність до науки. В мене, до речі, теж таке якесь. Це нереалізований, я вважаю, там чомусь не то, що потенціал, але нереалізоване бажання було наукою займатися. От саме тому зараз я його реалізовував по-іншому. Ми з друзями ми заснували так званий RoboUA, це лабораторія сучасних технологій, де вчимо дітей самим, або правильно сказати, даємо можливість дітям вчитися на самому сучасному обладнанні. Це збирати роботи, програмувати роботи, 3D-принтера, віртуальна реальність, дрони. Я думаю, скоро підійдемо до штучного інтелекту і інших якихось речей. Ну, тобто цей запал, який від батька в мене пішов, я отак зараз реалізовую. А мама лікар, за яким напрямком? Вона в мене стоматолог, вона в мене ліквідатор наслідків Чорнобильської катастрофи. Ну, стоматолог. Вона стоматолог, плюс вона активна, громадська діяльність, в принципі, це від батька і від матері. Мама зараз у мене, незважаючи там, на її вік уже, досить таки зрілий. Вона є таке лікарське товариство Федерація українських лікарських товариств. Вона там в правлінні займається дуже багато громадською діяльністю. Ви сказали стоматолог, а ви знаєте, мене я не знала, але було таке відчуття, що напевно стоматолог, бо здебільшого хлопці, коли малі, вони дуже бояться дантистів. Думаю, мабуть, це не спрацювало на ваш вибір майбутньому. Так, ну мені це, ну от дочка мами, моя сестра, то вона пішла по лінії стоматолога, але вона все одно потім якби перейшла в психологію, всі інші речі. Я категорично по медичній лінії не хотів іти, ну це було не моє. Так, да, в дитинстві, ну, насправді, я там не знаю цих, тільки раз, мені здається, мене хтось інший лікар лікував зуби. Так мама лікувала, тому я оці, це було для неї дуже складно, бо так же пацієнт, ну, хоче він чи не хоче, він сидить, а тут, якби, я там, як в'юн, вертівся в цьому кріслі, і так, значить, тут зубило не таке, швидкість не така, це теж не таке, ну, одним словом, значить,
З зубами в мене проблем не було, і страху, в принципі, перед дантистами в мене теж не було. Ваша мама, наскільки я знаю, з Полтавщини, батько – Закарпаття. Ви і буваєте і там, і там? Ну, здебільше я був все ж таки на Закарпатті. Там ми проводили літо, канікули літом, влітку, і канікули взимку я там проводив. В принципі, оця тяга до гір, тяга до природи – це, мабуть, в мене звідти. У мами, хоча вони теж вихідці з села були після війни, але моя бабуля, ще жива до сих пір, Лідія Павлівна, вона живе в місті. То в місті якби проводити канікули і проводити канікули влітку в горах – це були різні речі, тому я більше в Закарпатті проводив час. Батько, він є вашим політичним порадником? Ну, дивіться, у мене дискусії з батьком взагалі по політиці завжди, бо в нього є там своя думка з цього приводу. Я там якусь маю свою, він мені там розказує, що я не так роблю. Я кажу, тату, ну слухай, давай вже якось сам визначусь. Але батька мене є, для мене є там прикладом, от коли людина не зраджує своїм ідеалам і тримає свою позицію, не зважаючи ні на що. От у нього надзвичайно сильно це розвинуто, і ну, мені ще до нього якби в цьому плані дуже сильно рости. Він приїхав в Київ, він в 60-х роках приїхав в Київ як молодий науковий співробітник. І він попав в таку цю атмосферу шестидесятників, він дуже багато ходив, там знав, ну, ті, хто... Василя Стуса, Василя Стус, ну, там всі, хто от така якась когорта була, вони там плюс-мінус і спілкувалися. І батька із-за цього дуже постраждав потім в радянський час, його там за націоналізм там намагалися і звільнити, він по КГБ трішки. Там тягали його і все інше. І при цьому в нього була чітка позиція, що вдома розмовляють всі українською мовою. Це розповсюджувалося взагалі не на сім'ю навіть. У нас офіцери КГБ, коли заходили, ну от у батька була настільки сильна позиція, так сильна, що вони розмовляли українською мовою. От вдома у нас всі розмовляли українською мовою. Це була така, ну, це та була лінія батько, за яку ніколи не переступав. Зараз це здається, ну, це можливо не до кінця зрозуміють люди, які там не жили в 70-х, 80-х роках, коли там це, умовно кажучи, коли десь, наприклад, два кольори поєднав, ну, умовно кажучи, на жовтій стінці намалювавшись синю якийсь там квіточку або щось, це вже ти націоналізм був. Це ти, значить, мав 100% проблеми, і дай Боже, щоб якщо це там закінчилось якимось виговором на партзібранні, а не, ну, не якісь глобальні речі. Батько в цьому плані, він дуже сильно тримав позицію, і взагалі батько завжди чесно казав якісь неприємні речі. Це, я не знаю, наскільки якби в мене це розвинуто. Мені здається, все ж таки трішки в цьому плані м'якше. Але батька, ну, це для мене показник цього, що от сказати правду і не боятися цього, це нести потім нести всі відповідальність. Це батька 100% може. А от ви кажете, вас батько критикує за вашу, я так зрозуміла, депутатську діяльність. Да, він... І що не так? Ви казали, те не так, а що не так, ну, на думку батька? Ну, по-перше, батько каже, що я повинен мовчати, більше не говорити, якби якісь жорсткі речі. Це раз. Друге, у нас є надзвичайно сильна дискусія, все ж таки, знову ж таки, по українській мові і всьому іншому, що зв'язано з комуністичними історіями, з усім іншим. Я собі можу дозволити, наприклад, казати там про там мовне якесь питання. Бо я і при Радянському Союзі, і завжди я розмовляв українською мовою, я думаю українською мовою. І, ну, наприклад, якби я вважаю, що нарешті, після Революції Гідності, після всіх цих подій на АТО, в АТО, мовне питання було знято з порядку денного в Україні. Тобто ви навіть ті часи не боялися, що в тролейбусі, коли ви заговорили українською... Дивіться, так, скажімо хтось так. Хтось обертатиме голову. З мене сміялися в 90-х роках, що от українською мовою, там, навіть мій двоюрідний брат, який потім став ярим націоналістом і тризуб собі отут зробив, в нього було, що він в 90-х, він якби, ну там вони сміялися, що от вона російською, а українською щось. Патріотизм і все інше буде тоді також. По-чесно, якщо Україна буде багатою державою, вона, розумієте, ми після Революції Гідності, ми до себе повагу все ж таки світової спільноти якось здобули, чи в хорошому розумінні. Для того, щоб це було на довгий час, а не якийсь імпульс, треба насправді, щоб ми були генерували також гроші і були платіжоспроможними.
А що ви успадкували від своєї матері? Ну, матері, мабуть, і як вона сприймає вашу політичну діяльність? Вона вас критикує? Ні, мама зі мною захоплюється. Вона, я не знаю, як вона завжди дивиться мої ефіри. Ну, це, мабуть, природно для кожної матері. Їй приємно побачити, що син десь там. Да? Від матері, мабуть, в мене там любов якась до життя. Від матері в мене якась ну, не то, що м'якість, а вміння знаходити компроміси. Батька більше такий або-або, мати, ну, вона така на компроміси більше налаштована і знайти ключ до кожної людини. Ну, мабуть, любов до природи, спорту – це від матері. Оці риси, які ви успадкували від матері, ви на свою родину сповна переносите? Ну, розумієте, хочу я чи не хочу цього, але ж ми є там дітьми своїх батьків, вони є дітьми своїх батьків, і там рід, як би ти хочеш чи не хочеш, він впливає. Тому, безумовно, там, наприклад, моя дочка Поліна, вона там дуже багато взяла від мене і там від моєї матері, от по такому якомусь темпераметру. Мені здається, от син Остап, він там, ну, поки що йому там ще 2 місяці тільки буде, скоро він там, мабуть, по-іншому щось взяв. Розумієте, ми насправді, нас виховують, до речі, якщо так подивитися, то нас виховують бабусі, найбільше впливають на нас. Якщо ви подивитеся взагалі, якби, ну там Голодомор, який відбувся, він надзвичайно сильно на нас вплинув, на все покоління українців. Можливо, тільки зараз ті, які народжуються, це на них вже не так впливає. Але я пам'ятаю там відношення до хлібу, до їжі, до всього іншого, що треба доїдати все до кінця завжди. Інші речі, це воно пішло звідти вже. З від того, що, да, ну, коли що у них там Голодомор, умовно, коротше. До того, що ваше питання, все одно наші батьки впливають на наших дітей. Да, ми навіть тут, бо ми закладені вже, як тільки ми народилися, вже там закладена якась навіть модель поведінки. Ну, це по-перше, по-друге, що батьки знаходять більше часу, щоб бавитися зі своїми внуками, оскільки діти більше зайняті. І так воно теж із покоління в покоління. Так, із покоління, тому воно, безумовно, це впливає дуже сильно. От, Олексію, у вас така шана до української мови в родині, шана до українських традицій. У виборі своєї дружини ви теж підходили дещо з таких міркувань? Ні, з дружиною... Вона теж українською спілкується? З дружиною якраз в мене цікава історія. Ну, перше, на першому побаченні я зрозумів, що це буде моя дружина. Так, сталося. Навіть так? Да. Тому мені все було дуже легко. Вона не розмовляла українською мовою до цього. В неї історія наступна. Її бабця, вона була вчителькою української мови в Волині. Чи польської мови, не пам'ятаю вже. Можливо, польською або українською. Ну, вона українською мовою розмовляла. Але в 45-му році, коли значить, в Західну Україну прийшли совіти, як то кажуть, да? Вчити культурі всіх, її в Сибір вона в ссилку потрапила, де вона познайомилася з дідусем Наталії. Він був татарином, він теж він по політичним репресіям. Вони жили в Сибірі, значить, і батька моєї дружини, він там народився. Потім вони домоглися, щоб їх все ж таки там, з Сибіру дали можливість жити в Узбекистані, інше, там, освоїти ціліну. І вони там жили до 90 якогось року. Значить, а причому, що батьки по лінії матері, вони з Волині, що батьки по лінії батька моєї дружини, вони теж з Волині. Ну, крім самого дідуся, він татарин, він з Поволжя. І вони жили в Узбекистані. Значить, і моя дружина до 16 років, вона, в принципі, не розмовляла українською мовою. Значить, ми познайомилися, я до неї звертаюся тільки українською, вона мені відповідає російською. При цьому з дітьми вона розмовляє українською мовою. Ну, старається розмовляти українською, вона з ними українською мовою, вчить їх українській мові. Це, розумієте, там мовне питання у нас в нашій сім'ї, ну, отак я отак, мені здається, ми з дружиною знайшли якийсь такий баланс, компроміс, що кожен з нас розмовляє тією мовою, якою йому зручніше. При цьому з дітьми ми розмовляємо українською для того, щоб вони мали розуміли українську мову, вважали, точніше, українську мову своєрідною. Очевидно, що діти в майбутньому будуть розмовляти українською, російською, там, я думаю, англійською, там, якусь німецькою, ще якоюсь. Вони будуть знати декілька мов. Для мене просто важливо, щоб вони українську вважали рідною.
А як далі їхній шлях, як вони виберуть? Ну, це вже буде їхній вибір. Моя задача як батька просто дати їм можливості. А як, ну, навіть зараз мені здається, що вже пізно їх вчити жити. Да, бо в мене там дочка Поліна, вона вже така самостійна, що... Це скільки їй? Ну, їй 3 буде. Вона надзвичайно самостійна, вона там сама, що... От, упаси Господи, це щоб не вона вибрала одяг, якому вона має йти. Ну, це все. Навіть так? Ну, так це навіть піжаму. От вона вибирає вечором піжаму, яку вона буде спати. Якщо ти сам принесеш піжаму, це вона її не одягне, хоч би там що відбувалося. Тому... ну... І те саме стосується там їжі, вранці вона вибирає, яку кашу вона буде їсти, з чим вона буде їсти. По-іншому, от якщо по-іншому зробити, там, то це все, це скандал якийсь, це там крики, ну вона не здасть тут позицію. Тобто в ній зараз вже сидить справжня жінка? Ну, в хорошому розумінні, так. Не в хорошому, в будь-якому розумінні, так, в неї сидить жінка, вона дуже самостійна і чомусь там. Я і так і хотів, щоб вона була самостійною, щоб сама приймала рішення. Якби жила там своїм розумом і щасливо, мені здається, повинна жити. Олексій, а от з зарахуванням ваших декларацій, ваших уподобань як молодого сім'янина, як ви почуваєтесь у матеріальному відношенні? Я матеріально... Комфортно? Так, да, абсолютно комфортно почуваюся. В принципі, у мене там... Розумієте, я завжди вмів заробляти гроші. Завжди. І гроші там ніколи для мене не стояли на першому місці. Ну, я просто це використовував. Зараз ви можете подивитися декларацію моєї сім'ї, там, стиль життя. Я навіть веду, там, скажімо, більш скромний, ніж дозволяє моя декларація і мої якісь статки. Там нічого великого немає. В принципі, для мене ідеал якийсь це, там, рівень життя середньоєвропейської якоїсь, там, ну, мовно кажучи, німецької, чи там, французької, чи там, Великобританії сім'ї. От це такий, який більш ніж достатньо для того, щоб якісно жити. Тобто ви можете собі дозволити будь-коли, коли є час, випадає час поїхати за кордон, ну, поїхати на відпочинок? Дивіться, значить, відпочинок – це теж… І це той старт, який ви заробили ще до політики? Ну, заробили до політики. У мене там є бізнес, яким зараз займається дружина. Це все згідно чинного закону. Да, ми стараємось виїжджати. Ну, минулий рік ми були день народження, це ми в Голландії святкували, в Нідерландах, точніше, правильно. Потім ми в Відень їздили на травневі, потім, ну, літня відпочинок, а потім ми вже там чекали дитину, тому нікуди особливо не їздили. Ну, але декілька разів в рік, безумовно, треба їздити, відпочивати, дивитися на світ. Знаєте, там, це ті моменти, коли, які дозволяють, ну, скажімо, наповнити тебе якоюсь енергією. Тому я вважаю, да, треба їздити, дивитися світ, тим паче зараз. Ну, і розвиток. Да, тим паче зараз це не є. До дітей особливо. Да, це не є якимись там надзвичайно великими затратами. От. Ви зареєстрували в Верховній Раді України небагато таких депутатів криптовалюту. Я перший зареєстрував. Перший, так? Да. Я не пам'ятаю, скільки, але... 465 біткоїнів. В еквіваленті це скільки? Ну, зараз дивіться, зараз це, от недавно якраз біткоін став дорожче коштувати, ніж унція золота. Зараз він десь 1276 доларів. Ну, відповідно, це десь порядка 600 тисяч доларів в гривнях, це виходить там 16 мільйонів гривень. Це ваш бізнес? Так, да, у мене був бізнес, біткоїни, майнінг біткоїнів. Це раз. Друге, там до сих пір якісь речі там на біржі з біткоїнами роблю. Це два. Це є в рамках чинного законодавства. Абсолютно. Я хотіла спитати, чи не обмежений дивіться. Народний депутат. Проблематика, дивіться, проблематика України, що вона стоїть осторонь дуже багатьох процесів, які відбуваються в світі. У нас немає в законному полі, що таке біткоін. Більш того, якби коли з НБУ там з іншими спілкувалися. Вони навіть не розуміють, що це таке і навіщо воно в Україні. Що це за електронні гроші? Це не тільки електронні гроші, це криптовалюта. Наприклад, там Яндекс Мані або там Веб Мані, це там плюс-мінус, якби зрозуміло, воно в Україні є. Давно вже, там років скільки, там до 10. Але там питання, що таке біткоін, такого немає. І це є проблема України, що ми цього не розуміємо, не хочемо. І там кажуть, я пам'ятаю, що там 2 роки там назад, коли я з кимось розмовляв з Національного банку, ну що, біткоін, ну це вже, так сказати, розвод, і це взагалі фейкова валюта.
Ну, я кажу, ну, слухайте, ну, біткоїном ви можете розрахуватися, в принципі, в будь-якій державі світу, там багато речей ну, приймають в біткоїнах безпосередньо, а гривню ви, насправді, не так багато можете зробити. Там ви з гривнею, з пачкою гривень будете ходити десь по Бангладешу, це вам ніяк не допоможе. А якщо ви будете ходити з гаманцем, де у вас, в принципі, електронний біткоін, це вам допоможе, да? То, ну, що ж є фейкова історія? Ну, але це, але... Це, а як ви прийшли до цього? Ну, мені здається, українці, десь Україна — це єдина країна, де відбулася насправді анархічна республіка. Батько Махно, він побудував анархічну державу, гуляй-поле. Криптовалюта, вона засновується на ідеях криптоанархії. Це незалежність. В хорошому розумінні, дивіться, ну от, якщо коротко пояснити. Є долари, наприклад, у вас 10 мільярдів доларів. В світі доларів, там, скажімо, 10 трильйонів. І, відповідно, ви там маєте 0,1% від всіх доларів світу. Я умовно кажу. В якийсь момент хороші хлопці з Федеральної резервної системи вирішать, що в світі повинно бути не 10 трильйонів доларів, а 20 трильйонів доларів. І ваш відсоток, він зразу в два рази по незалежним від вас причинам зменшився. Це раз. Друге, те, що якщо ви маєте 6 доларах, то насправді ви це маєте до тих пір, поки хлопці з Ленглі, це офіс, там знаходиться ЦРУ, вважають, що ви, в принципі, можете це мати. Бо доларові акаунти, доларові рахунки, вони там так чи інакше можуть заблокуватися з Сполучених Штатів Америки, цього іншого. Відповідно, ті ресурси, які ви маєте, залежать, ну, тільки частково належать вам, якщо глобально дивитися. І якщо хтось захоче, то він у вас їх може забрати. З біткоїнами історія наступна, що, в принципі, ніхто, по-перше, не може імітувати грошей більше, ніж це заплановано, ніж на це згодилися всі, це раз. Друге, ніхто не може у вас ці кошти забрати без вашої згоди. Відповідно, ну, це там якісь криптоанархічні основи, і, ну, це мене мій товариш до цього залучив, він там сказав, коли ще 13-й рік, тільки що це починалося. Що цікава історія, треба попробувати. Ну і ми почали цим займатися. А що у вас є такого, що ви могли б віднести до предметів розкоші? Взагалі, як ви ставитесь до розкоші? Немає у мене предметів розкоші, я не розумію історію розкоші, чесно кажучи. Ну, розкішний автомобіль. У мене немає розкішного, у нас досить скромно. В цьому, в зовнішніх, дивіться, якщо б так, мій там кредо таке, як молодого політика, наступне. Демократичний побуті. Технічно продвинутий та не схильний до проявів розкоші. Да? Тому розкоші у нас немає, у нас машини, які ми їздимо, до сих пір можемо вийти в двір. Да, там, подивіться, от у 2008 році я машину в кредит купив, я до сих пір на ній їжджу. Та саме дружина, ми їздимо на машинах такими по 10 років. Да? Ну, можливо, там скоро будемо міняти, раз 10 років ми будемо машину. Але факт в тому, що у нас там нічого немає такого, щоб можна було б сказати, що це елементи розкоші. Ну, такого немає. І заміського будинку навіть немає? Ні, ну є в мене будинок заміський, але я б не назвав, що це якась розкіш. Ну, там, я його теж купив до депутатства. Ну, там, це, ну, навіть не будинок, це дуплікс. Це означає, коли у вас один будинок пополам поділений, ви там... Ну, це якби такий більш sharing economy. Що таунхауси? Таунхаус, да, умовно, коротше. Да, це от є там, земля якась, є там 700 окон на землі, яку зараз нарешті там, привожу до нормального стану. Але таке хоч якийсь прояв розкоші, дивіться, мій там, такий якийсь ідеал – це життя середньоєвропейської сім'ї з розвинутої країни. Ну, а ваша родина любить організовувати для себе шоптури? Зараз це теж такі модні тенденції. Дивіться, поїхати, ну, шоптури, на розпродаж у Європу, ну, зустріти там когось із, це із великих. Ну, з великих у нас, всі великі у нас насправді в Україні скуповуються, тому що вони рахують, да, але ми їздили з дружиною там купувати речі, ми в Мілан їздили. Це, до речі, десь два рази дешевше, ніж в Україні, якщо щось купувати, на жаль. Це там, ну, там ти пишеш, що тобі треба, їдеш там декілька днів, от якраз безпередньо займаєшся тим, що купуєш речі там на рік, на два. Це також економія, насправді, це не є проявом розкоші, це є проявом ощадливості. Да, це є проявом грамотного планування просто своїх фінансових витрат, я би так це назвав. І, до речі, українці цим повинні користуватися. Якщо, звичайно, є така можливість. У всіх є, поїхати насправді, в можливість. Європу. Дивіться, от усіх. От не треба, значить, бідкатися. Якщо ви подивитеся, значить, об'єми продаж айфона там 7-го, чи там скоро вже буде 8-й,
ну, скоро через деякий час. Якщо ви подивитесь по таким речам, то ви зрозумієте, що насправді українці, незважаючи на те, що вони живуть досить таки бідно, чомусь вони от такі речі, які крім іміджу, в принципі, цінності іншої не мають, вони дуже активно їх купують. І якось на це вони гроші є. Це, звичайно, суперечливе питання і дискусійне. Тут можна сперечатися, статистика можна погоджуватись і не погоджуватися. Але моє запитання до вас наступне. Які подарунки ви любите дарувати вашим жінкам? Це дружині, у вас донька, мама, сестра? Тут мені в чомусь легко, тому що... А в чомусь важко, тому що в моєї дружини звичайно хороший смак. У мене немає такого смаку, як у дружини, тому значить, по подарункам. Ну, як правило, це якісь там девайси, ну, мається на увазі або телефон, або що, це не якісь речі. Друге, це одяг красивий, дизайнерський. Третє, це поїздки. Це, в принципі, те, що я от, там, дарую дружині. От, з батьками, з усіма іншими, ну, я зараз там фінансово допомагаю, першу чергу, щоб вони самі могли там вибрати те, що їм потрібно. Діти надзвичайно багато іграшок мають і речей, які розвивають їх. Оце моя зараз така направленість. Ну, якось так. На свій бізнес, ви казали, передали дружині. Це що ви починали? Його зміст? Це, дивіться, це була торгівля. Це ті, що там дуже простий. Ну, дивіться, там є. Я стараюся завжди організовувати бізнес так, щоб він був в якомусь хорошому розумінні, як банкомат налаштований. Що ти приходиш, якби всі процеси налаштовані, там твоя справа забирати кошти. Це був бізнес, зв'язаний з торгівлею, це одна складова бізнесу. Друга складова бізнесу – це бізнес, зв'язаний з біткоїнами, те, що у нас є. Торгівлею займається дружина, біткоїнами, ну просто він у нас в Україні, це взагалі якби не в Україні відбувається, вся ця штука майнінг і інші речі. Да, ну це там, от зараз якраз я сподіваюся, що будемо займатися там, щоб легалізувати цю історію для України, залучити сюди насправді надзвичайно велику кількість грошей, бо дуже багато людей в Україні займаються біткоїном, біткоін-бізнес, а він є, ну він не то, що поза законом, його взагалі такого поняття в законі як біткоїни немає, криптовалюти немає. І це насправді не дає розкрити Україні той потенціал біткоін-сектору, який наразі є, в тому числі якби отримати додатково фінансове надходження. Зрозуміло, що окрім ваших успіхів у бізнесі, ви були умовно ще свого часу, ну, умовно, да. Бачите, я з, ну, не з перебільшенням, у всякому разі у мене так склалось таке враження. Ви були успішним аналітиком, спортивним, фінансовим, працювали в інституті національної стратегії. Це вже був такий своєрідний приціл на політику, бо аналітик це вже політика. Ну, дивіться, це було, окрім того, що ви сказали. Це було моє таке якесь покликання. Я коли вибирав, де я буду вчитися, то я вибрав, що це буде КПІ, Інститут прикладного системного аналізу. Я дуже сильно хотів стати аналітиком. І, в принципі, все, що в Україні є, все проаналізував. В тому числі політикою 2 роки займався політичним аналізом. 2005-2006 рік, там багато якихось речей робив. Тобто я там можу сказати, що от все, що є в Україні, от всюди я якісь там або моделі будував, або аналізував. І десь в 2007 році, якщо в 2008-му, там є навіть якісь рейтинги там аналітиків України потрапив. Ну, там їх не так багато було, я і там десь серед них був. І після цього я зрозумів, що все, як аналітик, я, мабуть, вже відбувся. Вичерпав себе. Вичерпався, да. Тому я з дворним братом ми почали бізнесом займатися. Ну і якось я туди вже пішов, що все. Аналітика – це так, знаєте, як моє хобі красиве, хороше, але це вже не для мене, як для… Ну, це не основна моя вже, так. Да. Ну, а от соціальні проєкти, ви на початку програми заговорили про це, наприклад, посадити, те, що я читала про вас, 200 тисяч дерев. Посадили. Це захоплення? Чи звідки джерело цієї філософії ваших, значить, соціальних проєктів? Як вони народжуються? Все дуже просто. В 2000, якщо не помиляюся, 6-му чи 7-му році, 2007 році, може 6-й був, не пам'ятаю, може кінець 6-й, початок 7-го року, мені здавалося, що мені погано. Ну, мені здавалося тоді, що погано. Що там якісь в мене дуже серйозні проблеми. Ну, якісь там єрунда якась зараз, дивлячись. Я поїхав за міста, відключив абсолютно всі якісь комунікації, був на природі і задав собі питання, чим я хочу займатися. Ну, так, глибинку, що називається, подивитися. І там переді мною виникли якісь образи дерев, всього іншого зелені. Я почав, оце звідси, я зрозумів, що от, ну, моя якась місія там це робити.
Я почав цим займатися, у мене все почало виходити. Значить, була перша в Україні там, акція «Купив авто, посади дерево». Історія її полягала в тому, що насправді автомобілі генерують найбільше забруднення в Києві, а дерева – це найкращі захисники навколишнього середовища. Тому, якби саджаючи дерева, ти компенсуєш викиди свого авто. Нас підтримала ООН, Тойота, Нісан, Міцубісі. Там профінансували першу посадку. І ми з Тойотою 10 років вже підряд робимо якісь речі екологічні. Потім був проєкт і в Рше у них, світовий проєкт «Зеленемо планету», вони шукали сильного партнера, і ми з ними там, сильного локального партнера, ми з ними зробили проєкт по посадці дерев в Львівській області, ми 40 гектарів лісу відновили. Ну, потім там були, дивіться, всі проєкти, які я роблю, я там спочатку їх роблю за свої кошти. Це мені потім допомагало залучати великі кошти, тому що я розумів, як приймається рішення, яка мотивація може бути всього іншого. І бачили перспективу? Вже. Ну, бачили перспективу, так. Да. Це відбувалося тоді під таким соусом соціально відповідальної корпоративно-соціальна відповідальність. Да? Під цим там великі компанії фінансували якісь проєкти, я розробляв. Потім ми перейшли до риб. Є проєкти в мене зв'язані з баскетболом, це я сам фінансував. Зараз оце проєкт «Освіта». Да? Це ми з товаришами, з Сашою Мастерком, ми робимо цей проєкт. Ну і це таке, він мене дуже надихає, коли діти, от вони там складають свої роботи і інші якісь речі роблять. Це, там, в моєму розумінні, мега круто. Після екологічних проєктів ви вибрали аграрний напрямок у Верховній Раді України. От село для вас, тема села. Дивіться. Чому я саме аграрний комітет? Дивіться, тому що я як молодий політик повинен асоціюватися з успіхом. Насправді, є тільки два сектори в Україні, які успіх найближчі 5 років 100% буде показувати. Це аграрний, це дійсно, що економіка України тримається на аграрному секторі. Це аграрка і IT. Да, тому я вибирав або там, або там. Ну, аграрка 100% якби, історія, це успіху насправді. Тому я тут. Значить, що стосується села, у мене позиція до наступної. Село повинно знаходити свою нішу. Ніша села – це не аграрна історія. Тому що виробництво взагалі аграрних культур, там, технічних, наприклад, культур, воно буде там, через 10 років, 15 максимум, роботизовано дуже сильно. Якщо ми хочемо, щоб для того, щоб люди жили в селі, то насправді треба будувати хорошу інфраструктуру. Умовно кажучи, як в Франції, що люди живуть 100 кілометрів від Парижу, на швидкій електриці приїжджають за 40 хвилин на вокзал, 20 хвилин на метро, і вони на роботі. І тоді, якщо у вас хороша інфраструктура, то всі насправді будуть жити не в Києві, а будуть жити в селі під Києвом. Ну, це набагато приємніше, корисніше, радісніше, менше психологічно, простіше. Ну, простіше, так, да, простіше. Тому село повинно себе знаходити, мабуть, в якихось нових нішах, а держава повинна забезпечити там, в першу чергу, хорошу інфраструктуру, і тоді село буде розвиватися. Це раз. І друге, ну, там, село повинно переходити від тої ніші, яка зараз є, це технічні культури до ніші, до нішевих продуктів, органіка, садівництво, ягідництво, от такі речі. Тому я отак бачу розвиток села. А от лобіювання тем для написання законів. Я знаю, що ви є автором і співавтором понад 30. Але лобіювання я маю на увазі в хорошому розумінні цього хай слова. Навіть і погане буде, да. Головне, щоб хороше. Але звідки ви черпаєте інформацію? Дивіться, значить, є декілька є речей, які ми там складові. Значить, перше, це повинно бути в чомусь спрощення для бізнесу, зняття обмежень. Друге, це підвищення прозорості. Третя історія, це яка я беру там, де теми, які чомусь дуже складні, але там надзвичайно великий потенціал для держави закладений. У мене є команда юристів, якою я пишаюся, і я взагалі командний гравець. Тому там я багато спілкуюся з представниками бізнесу, зрозуміти, що, де, як по цій тематиці. І отак от воно знаходить, десь ми знаходимо, оце може вистрілити, збираємо команду, знаходимо союзників, партнерів і рухаємо вперед. А от в плані створення ринку землі, на яких ви позиціях? Враховуючи ці думки, міркування, спілкування, максимально, про що ви кажете? Як ви знаєте, дякую, що ви задали це питання. Як ви знаєте, там я з колегами запропонував своє бачення ринку землі. Більше того, ми звернулися до Конституційного суду з вимогою відмінити мораторій, як такий, що обмежує права та свободи громадян. Я є представником максимально ліберального ринку, без обмежень.
Це є моя позиція. Я вважаю, що це найкраще для держави буде. Є інші позиції з цього приводу. Єдина що проблема, що я свою позицію з колегами сформував чітко в вигляді законопроекту, і можна подивитися. Всі інші поки що кажуть, що от там свята українська земля, її не можна продавати. Якщо свята українська земля, її не можна продавати, що ж її можна тоді в оренду давати? Там свята рідна матір, якби не продаємо, а в оренду її здаємо. Це раз. І друге, вони поки що не запропонували свого все ж таки бачення ринку, крім того, що ми всі за, зрозуміло. Багатий селянин, родюча земля, якби створення додаткової вартості, ну, значить, робочі місця, соціальні стандарти, все, ну, багато-багато речей, всі за. От, але ну, ви запропонуєте, як ми до цього дійдемо? І тоді будемо дискутувати. Поки що, якби з боку людей, які за, виступають за мораторій, або, скажімо, там, за якусь іншу модель ринку, вони поки що цього бачення не запропонували. Тому у нас дискусія поки що не виходить. У Верховній Раді хто для вас є взірцем, з ким ви можете порадитись, подискутувати, аби дійти до спільного знаменника? Дивіться, значить, по ну є там для мене якби авторитет. Це Віктор Михайлович Пензенник, це з великих таких топових. З тим, з ким я подискутувати, це з молоді. Я би вважав, що от ми десь по одному мислимо. Це Паша Різаненка, Вікторія Войцецька, Лєна Сотник, Альона Шкрум, Влад Голуб, можливо, Кацер-Бучковська, Наталія. Це з таких молодих, там, де ми, ну, єврооптимісти, ми намагаємося разом там триматися, якось свою думку. З таких людей, які, наприклад, мені цікаво, що вони, ну, їхній політичний досвід, це от Олександр Третьяков. Ну, він чомусь його вважається одіозний, але він насправді на якийсь, ну, у нього надзвичайно великий досвід політичний. І я якби його якісь ну, непрості питання завжди задаю, а він мені своїм досвідом ділиться, ну от як він це проходив, успішно, неуспішно. Тобто я стараюся отримувати інформацію від різних людей і зрозуміти, бо насправді єдиного святого правильного шляху немає, мені так здається. Дивіться, ну об'єктивно ж треба визнавати, да, що функціонально молода кров, яка зайшла в парламент, вона не була до цього готова. Нас ніхто ніколи не вчив керувати державою. Нас ніхто ніколи не вчив, якби там процедурним моментом. Нас ніхто ніколи не вчив, і там, можливо, на перших порах у нас не було розуміння, якби, а як це все впливає. Тому да, нам треба було вчитися, це треба було визнати. У нас були помилки, абсолютно у мене були помилки. Ну, зараз я можу сказати, да, я там, мабуть, вже сам когось можу повчити. І там для себе, наприклад, ну, цей рік я визначаю якийсь такий як переломний, коли все ж таки да, ми повинні почати там, велику якусь епічну історію, велику реформу. Ну, там, ринок землі – це для мене така історія. Там, далі я бачу, як, що далі я буду робити. Я там дозволю собі притримати цю інформацію до осені. Але да, якісь речі, теми піднімати, які дуже непрості, але які дуже важливі для держави. Критично, я би, що я не зробив, мабуть, можна було б більш активно вчитися, більше часу приділяти сім'ї. Нарікання є з боку дружини? Ну, воно, ну, були, скажімо. Я сподіваюся, що так, да, ну, безумовно. Якби ви вже перелаштувались трошки? Ну, я це поставив як один із задач, пріоритетів для себе. Це не наступне скликання? Ні. Ну, да, чи в цьому скликанні? В цьому, так, да, безумовно. Тому ну, звичайно, це жарт, але ви молодий, перспективний. Так, дивіться, так це ж треба собі якусь давати... Ставити мету, маєте на увазі? Ставити мету, ну, зворотній зв'язок собі, не жити в ілюзіях з приводу цього. Розумієте, це ж дуже так легко. Коли стаєш народним депутатом, ну, то якби там всі тебе про щось питають, всі тебе щось просять. Безумовно, якби там ти думаєш, ну я вже ж величина, глиба, ну і тепер все. Але це ж ілюзія. Ну це ж ілюзія. Звичайні люди. Не небожителі, ви хочете ну, сказати. Та, ну ні, то навіть про небожителі навіть про це не треба казати. Просто не треба забувати, хто ти є, звідки ти прийшов, куди ти можеш повернутися. Якщо ви подивитесь, навіть був один з імператорів, він найняв спеціальну людину, а імператора нас жили. Римської імперії, там скільки більше 2000 років тому назад. Ні, 2000 років тому назад, бо перший імператор це Цезарі в нього не, перед цим, перед якраз. Так от, він найняв людину, яка йому казала, запам'ятай, ти всього лиш проста людина. От на всі речі, да, от він йому казав постійно, запам'ятай, ти всього лиш проста людина. Тобто, затягування у владу,
Це не всі це проходять. В будь-якій державі світу. Це Україна не є виключенням, парламент не є виключенням. Тому це також окрема, насправді, якась складова, яку там, ми повинні пам'ятати. Наскільки я знаю, ви маєте нагороди від Збройних сил. Там, що це, Збройні сили. Ви так скромно замовчуєте про це від Генерального штабу. А немає ні одного військового формування, якому ми не допомогли. Ми перше допомогли Альфі. Тому що Альфа після Майдану, їм ніхто волонтери не допомагав. Ми перше допомогли Альфі. Прикордонники допомагали, Збройні сили допомагали, добровольчі батальйони допомагали, батальйони територіальної оборони допомагали, Національна гвардія допомагали. Хто там у нас ще є? Так, ну все, от, це я перерахував всім, кому це ми допомагали. Медичним обладнанням допомагали. Ну, в нас українців кажуть, що чоловік за своє життя має посадити сад, збудувати хату, народити сина. От да. Ви вже в своєму юному віці, молодого політика, ви вже все встигли зробити. Дерев вже енну кількість посадили, багато, хату збудували ще до приходу в Верховну Раду, сина маєте два місяці Остапу вашому. А які ще особистісні державні проекти, про які державні ви замовчували, не захотіли сказати, а от які проекти ви ще маєте на меті зреалізувати і хотіли б зреалізувати найближчим часом? Дивіться, ну є, от якраз мені недавно було 35 років, він такий вже юний насправді. Там я просто, ну я постійно пишу якісь плани, постійно. Але там я вирішив для себе один 35-річчя, от якось присвятити собі і написати, що я хочу. Я написав топ-10 бажань на цю весну і топ-10 бажань на, або проєктів на найближчі 10 років. Там, звичайно, вийшло на топ-10, там вийшло більше. Я дуже коротко скажу, значить, головні. Для держави. Такий великий проєкт – це перетворення України в країну, в багату країну середнього класу. Це отака топова якась проєкт для держави. Для себе, для сім'ї я хочу зробити кросвітню подорож в сім'ї. Це, ну, так, що там ще багато всього іншого, але от я думаю, що дві з таких якби глобальних речей найближчі 10 років. Я бажаю вам реалізації всіх ваших задумів і бажань, здійснення бажань для вашої родини і здійснення наших бажань, українців, щоб 100%. Україна стала такою, про яку ви мрієте і собі бачите її. Дякую вам за... Велике вам спасибі. За ваші відкровення. Це були відкровення? Ну, це вам вирішити. Я, принаймні, мені здається, що всі питання, які ви задавали, я старався слідкувати, як ви ставите питання і на них відповідати. Мені здається, що, ну, там, я не юліл. Можливо, дуже трішечки, але так, щоб залишити інтригу на майбутнє. Дякую за відкривання. А нашим телечам хочу нагадати, що гостем сьогоднішнього проєкту програми «Відкривання» був народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Олексій Мушак. Всього найкращого і до наступної зустрічі.